Вітаю, це «Акценти». У нашій студії сьогодні Олексій Ноздрачов, полковник, начальник управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО? Ситуація в зоні АТО зараз стабільна, але напружена, враховуючи те, що представники незаконних збройних формувань продовжують обстріли наших позицій, наших підрозділів, і в деяких районах навіть є спроби до дій диверсіонно-розвідувальних підрозділів, саме так званих ДНР, ЛНР, тому Збройні сили ведуть вогонь у відповідь і захищають свої позиції. На сторінці у Фейсбуці прес-центру штабу АТО йшлося про те, що російські окупанти планують провокації, зокрема, аби звинуватити Україну, Збройні сили у недотриманні мінських домовленостей. І одна із таких провокацій планувалася саме на сьогодні, на 21 червня. Чи ви вже знаєте, чи щось відбувалося, чи часто відбуваються ось такі речі? Ну, справа в тому, що за останні декілька тижнів продовжується зростання кількості обстрілів та намагань щодо штурму наших позицій. Сьогодні поки що нічого такого нового не було, тобто продовжуються обстріли майже по всьому фронту, залишаються найбільш спекотними саме напрямок Мар'їнки, Красногорівки, Авдіївки. На жаль, активізувались підрозділи незаконних збройних формувань у напрямку Станиці Луганської, але нічого такого особливого сьогодні ще не відбувалось. Я сподіваюся, що нічого такого не буде. Була інформація, що сьогодні в Станиці Луганській нібито бойовики прийшли у той кордон. Знаємо, що Станиця Луганська поділена, частина українська, частина російська. Я хочу сказати, що більша частина – це саме українська територія, звільнена від бойовиків. І там діє пішохідний перехід, який поділяє населений пункт майже 2/3 на українську територію, 1/3 на окуповану територію, і по мосту, там близько кілометра території, проходять мешканці окупованої території для того, щоб отримати і якусь можливість закупити продукти харчування, отримати якусь допомогу від української влади. І саме оцей міст і є з'єднанням або роз'єднанням між окупованою і неокупованою територією. Тому що зробили бойовики? Вони передвинули свій блокпост ближче до блокпостів прикордонних військ і Збройних сил України. І тому це провокативно, напевно, для того, щоб спровокувати Збройні сили до відкриття вогню, але все ж таки дотримання мінських домовленостей і збереження життя місцевого населення для нас найважливіше, тому ми зберігаємо спокій і готуємось до серйозних дій. Власне, про мирне населення, воно так само, як і наші військові, страждають від бойових дій, які там ведуться. Я знаю, що ви допомагаєте мирному населенню, є спеціальні служби, які йому допомагають. Як це відбувається? Як відбувається цей процес? Як налаштоване населення Сходу до наших військових? З травня 2014 року в Збройних силах України розпочалось впровадження системи цивільно-військового співробітництва. Це міжнародний стандарт Організації Об'єднаних Націй та Північно-Атлантичного альянсу, який під собою має підґрунтя або базіс – це допомога місцевому населенню з боку саме підрозділів Збройних сил України. І три основних функції виконуються в рамках цього спочатку пілотного проєкту. Зараз це вже повномасштабна система. Перше – це організація взаємодії між військовим командуванням та підрозділами Збройних сил України з місцевим населенням, з місцевою владою, з міжнародними організаціями, які виконують завдання в районах нашої відповідальності. Друга функція – це допомога місцевому населенню, тому що, як ви розумієте, після звільнення населених пунктів влади там не було. І єдина влада, яка допомагала місцевому населенню, це були підрозділи Збройних сил України, які не готувались до такої роботи у минулому. Тому саме в рамках такої програми, такої системи ми надаємо допомогу, в першу чергу, не допускаючи гуманітарної катастрофи на території, яка поки що не повністю має допомогу від держави або знаходиться вздовж лінії розмежування. Ну і третя функція – це допомога підрозділам Збройних сил України. В першу чергу ми допомагаємо нашим волонтерським організаціям, координуємо іноді їх діяльність,
супроводжуємо їх, надаємо об'єктивну інформацію щодо потреб. Ну і в рамках цієї функції ми здійснюємо гуманітарний проєкт Збройних сил України «Евакуація 200», в рамках якого ми організовуємо пошук і ексгумацію тіл загиблих, в тому числі на непідконтрольній території, та допомагаємо командирам частин у транспортуванні, на жаль, загиблих військовослужбовців для їх захоронення. Щодо цього проекту, як це відбувається, яким чином? Ви домовляєтеся якось з бойовиками, щоб там можна було шукати на непідконтрольній території? Існує дуже багато форматів проведення переговорів, і на політичному рівні це саме мінський формат домовленості. Існує гуманітарна група, яку очолює Ірина Геращенко, яка веде перемовини щодо організації як припинення вогню, так і обміну полоненими та сприяння в пошуку і ексгумації тіл загиблих. Ми використовуємо допомогу волонтерських організацій, які співпрацюють з нами в рамках цього проєкту. І наш найбільший партнер – це Всеукраїнське громадське об'єднання «Союз народна пам'ять». Ну, більшість населення знає його під назвою «Чорний тюльпан», але це наш підрозділ, який працює на Збройні Сили України. Разом з фахівцями Національного військово-історичного музею організовується робота щодо пошуку тіл загиблих на окупованій території. І враховуючи християнські цінності, нам або цим пошуковим групам йдуть на зустріч, надають можливість перевірити місця можливих боїв і загибелі наших військовослужбовців. І я хочу сказати, що за більше ніж 2 роки ми повернули з окупованої території більше ніж 300 тіл загиблих наших військовослужбовців. І ця робота продовжується і завжди продовжилась, навіть під час таких важких боїв під Дебальцево. Бої ще не закінчилися, вже наші пошукові групи працювали в районі Дебальцево, повертаючи тіла загиблих для їх останнього шанування. Зараз над чим працюєте? Які ще є безвісти зниклі солдати? Чи знаєте, що там точно хтось загинув? На жаль, близько 100 військовослужбовців Збройних сил України поки що вважаються безвісти зниклими. Це не обов'язково загиблі, які знаходяться на окупованій території. Дуже багато вже вивезено та знаходяться в лабораторіях судово-медичної експертизи в Донецької, Запорізької, Харківської області. Але, на жаль, існуючі технології не дають поки що можливість по деяким фактам з'ясувати або ідентифікувати військовослужбовців. Тому наші правоохоронні органи продовжують роботу, ну а ми продовжуємо пошукові роботи для того, щоб впевнитись, що всі повернуті і всім надана шана. Є люди, які не гинуть, але потрапляють у полон. Як працюєте у такому випадку? В питаннях обміну полонених основною організацією є Служба безпеки України, в якої сформовано об'єднаний штаб щодо сприяння в обміну полоненими та повернення. Ви туди долучені, так? Так, по-перше, ми туди долучені. По-друге, ми сприяємо в роботі, безпосередньо беремо участь в організації обміну полоненими, повертаємо, визначаємо пріоритети, сприяємо нашим колегам Служби безпеки України для того, щоб все відбулося якомога швидше та без, скажімо так, втрат з боку як співробітників СБУ, так і з військовослужбовців Збройних сил України. А скільки наших хлопців ще потребують визволення? В Збройних силах України ще потребують визволення 61 військовослужбовець, але робота ведеться, ми підтримуємо контакт з більшістю з полонених через міжнародні організації та неурядові організації і чекаємо, коли все ж таки нам вдасться їх обміняти. А ваша сторона роботи яка? Ви спілкуєтеся безпосередньо, так? Чи? Я не можу вам все розповісти, на жаль, це достатньо чутлива тема, але хочу сказати, що ніколи не припиняється робота, ми співпрацюємо в першу чергу з Міжнародним Червоним Хрестом. Наше завдання зараз – це не допустити загибелі наших незаконно утримуємих. І, по-друге, все ж таки створити умови для Служби безпеки і мінського формату повернути хлопців додому. Ми говорили на початку про мирне населення. Було таке запитання, як вони зараз ставляться до Збройних сил України. Знаємо, на початку вони були вороже налаштовані, більше їхня частина. Зараз як? Не стільки вороже, скільки було дуже багато страху і нерозуміння. З недовірою. Недовіри до Збройних сил України, тому що до початку антитерористичної операції підрозділів сухопутних військ майже не було на території Донецької, Луганської області. Були деякі підрозділи повітряних
сил, тобто ну, військових ніхто не бачив, чесно кажучи. І робота щодо популяризації діяльності та військово-патріотичне виховання не велась. Вона не велась в всій країні, але, на жаль, в Донецькій, Луганській області це привело до того, що було нерозуміння, навіть супротив діяльності Збройних сил України. Зараз я хочу сказати, що ну, більшість до 70% населення, вже побачивши діяльність Збройних сил України, правоохоронних органів, діяльність держави, змінили своє ставлення, і зараз підтримка є дуже великою. Як відбувається робота з мирним населенням? Це лише гуманітарна допомога, чи якісь, можливо, психологи з ними працюють? Гуманітарна допомога вже не є пріоритетом. Тобто зараз держава вже набула спроможності і катастрофи немає. Тобто всі забезпечені більш-менш водою, харчуванням, виплачуються пенсії, виплачуються заробітна плата, ведуться роботи по відновленню інфраструктури. Зараз ми зосереджені на гуманітарних проєктах, а саме вихованню дітей, сприянню відновленню інфраструктури, допомога людям похилого віку і, в першу чергу, закладам соціальної допомоги, які особливо вздовж лінії розмежування потребують дуже багато допомоги. От ви говорили, що зарплатня, пенсії, все виплачується, а робочі місця там людей залишилися? Мені здається, внаслідок бойових дій там багато що було знищено, і бізнес не дуже би хотів туди повертатись. Робочі місця – це дуже болюче питання. І, на жаль, Збройні Сили України мають дуже невеликий вплив на процес саме формування ринку робочих місць. Але регіон починає відновлюватись. Це дуже потужний сільгосподарчі регіони, там сільське господарство займає ну, майже 50%, враховуючи, що працює металургія, працює хімічна промисловість. Проблема по шахтарям, тому що багато шахт закрито або зруйновано, але держава і в першу чергу Міністерство соціальної політики робить все, що може для того, щоб створити додаткові умови та робочі місця. Наприклад, є якийсь приклад цього? Там переважно от шахтарі працювали, металурги, ось в такому напрямку. Як допомагає держава? В першу чергу створюються умови безпеки, в яких приймають участь в першу чергу Збройні Сили України і правоохоронні органи. Навіть в Авдіївці, в якій ну, ведуться в останні дні та тижні запеклі бої, продовжує працювати коксохімічний комбінат. Держава надає можливість міжнародним організаціям залучати допомогу та сприяє в розповсюдженню цієї допомоги. Створюються бази даних і надається допомога тим людям, які не можуть отримати роботу. Або існує ринок, в якому ринок праці, в якому держава допомагає людям отримати або знайти допомогу і робочі місця в інших областях України. Треба не забувати, що дуже велика кількість, більше мільйону осіб залишені цей регіон як тимчасово переміщені, і в цьому ведеться робота. В першу чергу створюються умови для проживання і надаються пільги та створюються робочі місця вже в інших областях України. Можливо, маєте якісь прогнози, ну, звичайно, це говорити трошки, можливо, голослівно, щодо того, коли закінчиться антитерористична операція, скільки нам ще потрібно часу і які покладаємо надії на наших військових? Я хочу сказати, що Збройні Сили України набули спроможності щодо захисту територіальної цілісності, відновлення території України. Але ми повинні розуміти, що навіть тимчасово окупована територія – це територія України, де проживають громадяни України. Тому бойові дії, вони не тільки руйнують інфраструктуру, але руйнують і людське життя, і руйнують родини. Тому цю війну почали не військові, ця війна почалась з агресії, і закінчити її повинні політики, але не військові. Ми готові зробити все, що від нас залежить для того, щоб створити умови, але все ж таки політична частина, економічна частина та юридична частина повинна бути головуючим у відновленні міру на Донбасі. Я вам дуже дякую за розмову. Будь ласка. Нагадую, що сьогодні нашим гостем був Олексій Ноздрачов, полковник, начальник управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Це були акценти. До зустрічі.